Оксана Попадюк – дружина військового, який вже півроку виконує бойові завдання в складі 9-го батальйону. Наразі дочекалась його повернення. На побивку Ігор приїхав лише на 3 дні. Каже, чоловік, перебуваючи в зоні АТО, постійно телефонував. Тож вона мала достовірну інформацію з перших вуст. Багато я знаю, що чоловіків жінкам взагалі нічого не говорять. Не дзвонять по 3 дні, по 4, там, по 5. Бо я знаю, що Ігор своїм бойцям теж казав, що дзвоніть кожен день, говоріть, що все нормально, всі живі-здорові. Саме відсутність інформації, на думку Оксани, є причиною того, що жінки нервово реагують на будь-які повідомлення щодо батальйону, де служать їхні чоловіки. Мати 3 дітей зізнається, розуміла, що відпустка коханого буде короткою, адже указу про демобілізацію немає. Незважаючи на хвилювання, її тішить усвідомлення того, що чоловік і одягнутий по погоді, і нагодований. Ігор каже, коли нам вигружають ящики, то всі просто в ужасі, що стільки допомоги, допомога, допомога, все харчі, харчі. Ігор каже, що ми не голодуємо. Те, що батальйон забезпечений всім необхідним, говорить і сам Ігор. Між собою побратими його кличуть монголом. Каже, був здивований інформацією про нібито розформування батальйону. Переконує, змінилось лише місце його постійної дислокації. Замість обласного військкомату тепер це 30-та окрема механізована бригада у Новоград-Волинському. Очень много слухов вокруг этой ситуации, вокруг нашего батальона, но давайте будем рассматривать факты. Факты говорят о том, что батальон существует, батальон находится в зоне боевых действий, выполняет поставленные задачи. По сути, ничего не меняется, просто там какие-то административные моменты поменялись, какие-то процессы будут происходить быстрее. Там, что касается там, оформления документов, может быть, что касается там, назначения на должность, перемещения внутри, вот это основные изменения. Саме близькість розташування механізованої бригади до зони АТО є однією з причин підпорядкування їй 9-го батальйону, припускає його командир Валерій Куценко. Каже, формуванню потрібно було мати базовий табір для проведення бойових навчань. Відстань 1000 кілометрів і 200 кілометрів є різниця по підвозу, по вирішенню всіх питань, по оперативності вирішення питань, кадрових питань, фінансових і всіх остальних по видах забезпечення діяльності батальйону. Фізично, як був батальйон в такому складі, він і лишився. Деякі окремі підрозділи перейменовані в мотопіхотні підрозділи. Все. Була стрілецька рота, стала мотопіхотною ротою. Був батальйон територіальної оборони, став окремий мотопіхотний батальйон. За словами Валерія Куценка, якщо проблеми з забезпеченням батальйону немає, то багато питань виникає через ротацію, на які наполягають дружини військових. Схвильовані жінки плутають її з демобілізацією. Каже, допоки немає відповідного указу президента, бійці можуть розраховувати лише на відпустки. Ротація військового підрозділу – це відведення його в якийсь базовий табір для відновлення боєздатності. В цьому базовому таборі поротно організовується, по підрозділам організовуються заняття бойові, навчання. І в той же час один з підрозділів відправляється на відпочинок. Відпочинок полягає не в тому, що вони всі повертаються по домівка. Відпочинок полягає в тому, що вони йдуть в планові відпустки, ті, які їм положено за 2014 рік. Командир 9-го батальйону заспокоює, хлопці мають все необхідне – і їжу, і теплий одяг. Єдина проблема – доставка адресних посилок. Радить надсилати їх новою поштою до Маріуполя. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».